В селі Нижній Бистрий відкрили центр підтримки дітей та сімей «Домашнє тепло». Він слугуватиме прихистком для малечі і соціально незахищених та малозабезпечених сімей. Дуже хороша ініціатива, коли от громадські організації разом з благодійниками і з територіальною громадою вирішили одне складне питання, яке було на їхній території. Це інтернат для дітей, який потрібно було закривати. Але вони зробили зараз надзвичайно хороший приклад всім, як можна вийти із складних ситуацій. Як результат спільної кропіткої праці територіальної громади та благодійників – надання домівки та турботи чималій кількості дітей. Наразі їх тут проживає 19. Вільний час я з друзями граюся. І граю доміно подеколи, або пазли, складаємо якісь картинки. І мені тут дуже подобається, тут все так, як у мене вдома. І граю, і з друзями. Ми у вільний час граємося і з подружками, п'ятирічок їсти водимо і допомагаємо виховати. До ремонту будівлі долучилось чимало громадських організацій. Благодійний фонд «Хата не з краю» обладнав ванну кімнату. На реалізацію витратили понад 50 тисяч. Ванна кімната обладнана трьома душовими кімнатами, відділеннями і трьома раковинами. Також ми закупили багато пральних машин, деякі нам дали взагалі безкоштовно, але просто поставили десь в інше місце. Кожен зробив свій внесок для того, щоб подарувати дітям дім, тепло та затишок. Працювали в різних напрямках для реалізації ремонтних робіт. Ми долучилися до облаштування ігрової кімнати у центрі. Так само ми спільно із тим, як ми допомагали Нижньобистрівській гімназії, коли приймали внутрішньопереміщених осіб облаштуванням комп'ютерного класу, наша група компаній так само долучиться до підтримки та облаштування комп'ютерного класу у центрі. Тим самим хочемо допомогти цим діткам отримувати навчання, освіту здобувати. В центрі проживають діти з сімей, які опинились в складних життєвих обставинах. Тут з дітками займається психолог. Діти тут перебувають цілодобово, чотириразове харчування, проживання. Дорослі дітки відвідують Нижньобистрівську гімназію, менші дітки відвідують дошкільну групу в гімназії. Вони тут завжди. Спочатку 3 місяці, потім за той період соціальні служби працюють з батьками, стараються, щоб вони виправлялися, щоб навели належні умови для проживання дітей. Якщо немає прогресу, дітки продовжують перебувати в центрі до 6 місяців. Більшість батьків наполегливо працюють, щоб малеча повернулось додому. Протягом цього часу дітьми опікуються в домашньому теплі. На відкриття центру до малечі завітав Святий Миколай. Дітки отримали солодощі, а ми від них отримали хороші емоції разом з вами. Тому всіх я хочу привітати Святим Миколаєм. Нам сили, нам перемоги. І я переконаний, що з такими людьми, які на Україні, в нас все буде добре. Гостинці дітлахам сподобались на черзі здійснення інших мрій малечі. Подарунки дуже багато отримала. Я навіть не думала, що тут можна отримати все, що хочеш. Але в мене одна мрія. Щоб ця війна скінчилася, щоб всі наші воєнні ЗСУ повернулися до своїх сімей, мами, жін і дітей. Проєкт реалізували за підтримки Закарпатської ОВА. Процес відновлення будівлі тримали на контролі і оперативно реагували на звернення організаторів. Будівлю отримуватиме Горінчівська територіальна громада спільно з благодійним фондом «Майбутнє дітям».